Два тижні тому на цій ділянці дороги трапилося жахливе ДТП. Водій БМВ вилетів на зустрічну смугу і допустив лобове зіткнення з автомобілем ВАЗ-2109. За кермом ВАЗу був співробітник Тячівського відділку поліції. Його одразу ж доставили до реанімаційного відділення, там чоловік і помер. Винуватець ДТП був у стані алкогольного сп'яніння. Чоловік одразу ж втік із місця пригоди, залишивши своїх пасажирів. На наступний день співробітники Тячівського відділу поліції розшукали підозрюваного в вчиненні смертельного ДТП. Ним виявився 29-річний житель Тячева. Чоловікові повідомлено про підозру в вчиненні кримінального правопорушення. Суд обрав міру запобіжного заходу щодо підозрюваного. Це було тримання під вартою з можливістю внесення застави. Застава вже внесена, тепер він перебуває на волі. У старшого лейтенанта Тячівського відділення поліції залишилося 11-місячна донечка та 25-річна дружина. Минуло два тижні. Нам вдалося поспілкуватися із тестем загиблого. Він каже, у той злощасний день нічого не відчувало біди. Неділя, пішли до церкви, причастили дитину, файно все, прийшли з церкви, пообідали, сіли віддихати. І тут, я кажу, і зразу він пішов на виконання службового обов'язку в Тересу на футбольний матч. Пан Володимир зізнається, його донька у відчаї. Втрата чоловіка – страшний удар для неї. Вона залишилася з 11-місячною дитиною на руках. Дуже-дуже він сильно любив свою дочку, радувався кожному зубчику, який вийшов у дитинки, кожній улипці, кожному слову радувався. Дуже був хороший і порядний сім'янин. Оскільки Андрій Винник був співробітником Тячівського відділення поліції і загинув під час виконання службових обов'язків, згідно зі статтями 97 та 99 Закону України про національну поліцію, сім'ї загиблого передбачається одноразова грошова допомога. Всі абсолютно виплати будуть здійснені відповідно до чинного законодавства родині загиблого. Тесть загиблого каже, в управлінні його запевнили у виплаті й одноразової допомоги, і страхування. До того ж, пенсії 11-місячній донечці загиблого також нараховуватиме поліція. Я був в обласній відділенні поліції. Мене запевнили, що дитині будуть виплачувати пенсію, виплатять страховку і одноразову грошову допомогу. Що з боку поліції, що стосується дитини, вони зроблять все можливе для того, щоб дитину не залишити без уваги. Правоохоронці закликають – не сідайте за кермо у нетверезому стані, бо саме це – найпоширеніша причина смертей на дорозі. Пам'ятайте, під колесами п'яного водія може опинитися будь-хто.